Найбільша проблема, про яку зараз говорять в останні дні, це дизпаливо, бензин. Ми бачимо все, що відбувається на АЗС. Якщо пересічному споживачу, мені чи Станіславу заправитися зараз дуже важко, то як зараз із аграріями, які в активній фазі посівної? Ну, аграріям ще важче, ніж вам. Насправді, тому що є певний технологічний процес, він має відбуватися, без пального це зробити неможливо. Ми дуже сподіваємося, що найближчий тиждень ситуація врегулюється, і наші аграрії зможуть протягнути цей тиждень на тих запасах, які вони мають. І ситуація виправиться, тому сподіваємося на такий сценарій розвитку подій. А немає якоїсь зброні спеціальної для агропромислових підприємств, щоб їх можна було 100% забезпечити? Проблема з пальним полягає в тому, що його фізично немає. Ну, тобто не те, що воно там дороге, але десь є, його фізично немає. І події останнього місяця, попереднього місяця, якраз тільки зробили так, що ситуація, проблема стала ще глибшою. Mm-hmm. Звичайно, ми живемо зараз такі часи, коли ми взагалі не можемо будь-що прогнозувати, ми не знаємо, що буде завтра. Тому готувалися так, як мало бути, але сталося так, як сталося, тому маємо зараз наслідки. Втім, у співпраці з країнами Європейського Союзу міністерство, уряд, вони намагаються вирішити цю ситуацію. Чим швидше вони розуміють гостроту цього питання, розуміють важливість вирішення цього питання, тому сподіваються, що найближчими часами буде вже легше. З пальним проблема, так? Так, ви підтверджуєте. В той же час темпи посівної компанії випереджають попередні. Це як так? Хтось взяв просто вручну тепер? Пані Тетяна зустрічається з кожним аграрієм і каже, так, треба. Бо нам треба забезпечити. Насправді з ними не треба зустрічатися, цього пояснювати. Вони це розуміли на початку посівної. Тобто всі розуміли. Я хочу сказати, що ми працюємо зараз в часи повної невизначеності. Всі розуміють, що ніхто не може гарантувати фінансову підтримку, стали експорт і тому подібне в наш час. Попри це, наші аграрії сіють, тому що треба сіяти. Я б сказала так, лозунг цього сезону такий, що треба сіяти заради того, щоб нагодувати українців. Все. Дивіться, ви вже на 8% пришвидшилися порівняно з минулим роком. Що вже посіяли? Посіяли, закінчили майже сіяти всі ранні зернові. Зараз почали вже пізні технічні культури сіяти і зернові. І так посівна в нас буде тривати аж до початку літа. Стосовно того, що 8% нам ще допомагає погода. Угу. Тобто певні технологічні процеси відбуваються швидше, ніж рік тому. Мене найбільше цікавить останніми тижнями так: насіння картоплі з Франції, кукурудза з Нідерландів, соя, пшениця, соняшник з Австрії. Це ви телефонуєте до тих країн і кажете, давайте нам гуманітарною допомогою допоможіть, чи вони самі пропонують? Як відбувається співпраця? Десь ми, десь вони самі. Тобто це така спільна співпраця. Бо, чим така відома картопля з Франції, даруйте? Вона краща, ніж наша з Перемишлянщини? Справа в тому, що це мова йшла про картоплю насіневу, клас еліта. Тобто ця картопля буде висаджена і отримана буде ще раз насіння першої репродукції. І вже з цієї картоплі можна буде висаджувати, отримати високі врожаї картоплі продовольчої. За яким принципом ви насіння розподіляєте між фермерами? Вони ж безкоштовно його отримують, правильно? Так, вони отримують, звичайно, абсолютно безкоштовно. За таким принципом, по картоплі там були вимоги від французів. Вони просили, щоб це було господарство там до 3 гектарів не більше сіли, садили картоплю. Картоплю не сіють і садять. По зернових ми обирали також такі дрібніші господарства. Ну, взагалі в нас загалом десь ми охопили майже 300 господарств в регіоні. Тобто, за нашими оцінками, десь 20-25% всіх суб'єктів господарювання отримали допомогу. І серед них виключно дрібні виробники. Угу. Я вже згадував про програму USAID аграрного та сільського розвитку. Що це за програма? Детальніше розкажіть. І хтось з Львівщини вже подавав заявку, чи може вже гроші отримав? Ну, нам ще десь невідомо, скільки заявок було подано. На цьому тижні буде відома ця інформація, але ми також анонсували цю ініціативу. Це дуже гарна ініціатива. Будуть надаватися гранти, якщо не помиляюсь, в межах 900 тисяч для придбання, встановлення ліній щодо переробки
продукції, сільськогосподарської. Ну, тобто зараз стоїть питання, припустимо, бракує м'ясних консервів. Там. Ну, такі от речі, які потрібно, можна впроваджувати на Львівщині, от на це будуть додаватися ті гроші. Там є умови, якщо не помиляюсь, 30% співфінансування від самого суб'єкта господарювання. Угу. Це відповідно можна взяти там, і потім є ж програма залучення кредитів на аграрний сектор, де можна їх співставити. Так, так. А як Львівщина в цій програмі бере, не бере кредити? Кредит – це не кредит. Ну, 5, ЮСАІД АГРО це дають безповоротно. Там безкоштовно, я маю на увазі ті, що від держави. Від держави зараз єдиний напрям, який працює, це під 0% кредити на посівну кампанію. Львівщина активна? Львівщина активна. Та, до речі, ми на 5-му місці серед цих регіонів в Україні за обсягами залучених кредитів. І це дуже добре, враховуючи те, що в нас концентрація дрібних господарств є вища, ніж середня в цілому по Україні. І також в нас ще працює своя комплексна регіональна програма. Львівщина на сьогоднішній день єдиний регіон, який проанонсував таку програму підтримки. І ми теж надаємо мікро і малим суб'єктам господарювання кредити, пільгові кредити під 3% на 5 років плюс рік на відшкодування тіла самого кредиту. Насправді аграрії набрали кредитів на 500 мільйонів, правильно? Так, так. П'яті ми в Україні, це півмільярда. Хто ризикують, суми. Не бояться, беруть кредити. Ну, там зрозуміло, що вони більш вигідні, ніж би могли бути. На півмільярда це буде що віддавати? Буде що віддавати, але ну, це потрібно для того, щоб здійснювати діяльність. Ну, абсолютно. 125 тисяч можуть отримати виробники галузі тваринництва. Дотація на підтримку корів, на утримання. Є вже такі, які подалися на... Ні, там в межах мається на увазі, це обласна програма, так ви маєте на увазі? Так. Ми виділили 8 мільйонів на цей напрям, десь 130 суб'єктів господарювання, тобто, які можуть розраховувати на участь в цьому напрямі. Ми надаємо на дотацію на кожну корову, але в межах 50 корів. Господарства, які отримують там, вони можуть і більше отримати, але отримують тільки на 50 корів. І там, якщо я не помиляюсь, десь воно виходить якраз 2,5 тисячі на одну корову. Є такі, які вже подалися, чи це ви так, самі активно подаються? Так, звичайно, звичайно. Ми розраховуємо, що отримати документи від всіх. Угу. Була інформація, що спростили механізм підтримки кредитування якраз для мікро та малих сільських виробників. Це як спростили на Львівщині? Що тепер треба, щоб отримати? Спростили, мається на увазі, що раніше під цю обласну програму, про яку я кажу, пільгові кредити, вона видавалася під бізнес-плани. Треба було написати бізнес-план, обґрунтувати і тому подібне. Зараз ми видаємо на поточні видатки, тобто для того, щоб провести посівну. Угу. Це спрощений такий механізм. Хто вже з обласного бюджету отримав підтримку сільськогосподарських? Ну, наразі ми тільки збираємо заявки, в нас вже є перші претенденти, і люди переважно беруть, там є дві межі, 150 тисяч, межах 150 тисяч, це на проведення, на поточні видатки, і півмільйона, це на капітальні видатки можуть бути. От в нас більшість претендентів по 150 тисяч беруть якраз на поточні видатки. Угу. Ми з вами часто говоримо про виробників галузі тваринництва, про аграріїв, але ми забуваємо, ну принаймні не пам'ятаю, щоб з вами говорили про пасічників. Ми п'ята країна, яка експортує мед. Є програми для підтримки цих категорій осіб? Наразі немає. Ну, вони можуть брати кредити, так само, як всі. Тобто вони не обмежені в тому. Вони можуть відшкодовувати відсотки за залученими кредитами в попередні роки. Це ще один з напрямів нашої програми. Окремої програми під пасічників ні, немає. Угу. Галузь аграрна, сільського господарства, вона зараз фактично для нас дуже ключова. І ми, коли спілкуємося з підприємцями, виникає питання в працівниках, яких мобілізовують і так далі. Чи є можливість підприємцям аграрним бронювати своїх працівників, ну, тобто, це не ухилянти від мобілізації, але людей притримати тут на роботі, бо часто скаржаться, що немає ким працювати. Так, звичайно, і ми займаємося, наш департамент займається цим. Є спеціальний механізм, алгоритм, який доведений на рівні уряду, як це зробити. Він кілька разів вже змінювався, це зрозуміло, тому що та ситуація, в якій ми опинилися, вона нова є для всіх. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію, оперативно повідомляємо наших суб'єктів господарювання, допомагаємо їм забронювати працівників от наразі для проведення посівної кампанії або для забезпечення роботи підприємства навіть з оптимізованим штатом. Людей ще забронювати можна, але техніку все точно не можна забронювати. Чи ви відслідковуєте, скільки в аграріїв техніки пішло на допомогу Збройним силам?
Як правило, коли виникає проблема, ну, така, та, припустимо, підприємство вилучили там техніку, а вона конче потрібна, то до нас звертаються аграрії, тоді ми вже в такому режимі намагаємося цю проблему вирішити. Але, як правило, наші аграрії, таких звернень, це поодинокі випадки, наші аграрії чудово розуміють, вони навіть самі пропонують. Ми перед ефіром часто спілкуємося в Гермерції з нашими візажистами, і коли вони дізналися, що в нас буде керівник департаменту агропромислового розвитку, перше питання, чи будуть у нас кавуни, дині, цього року персики, абрикоси, і якщо не буде, то як ми будемо забезпечувати це? Я думаю, буде проблема велика з кавунами і з динями. Персики, абрикоси, дякуючи нашому Закарпаттю, в нас будуть. А от кавуни і дині, це Херсон, ситуація зрозуміла там зараз. І, скоріше за все, це буде проблема така комплексна для всієї України. Також можуть бути проблеми з цибулею, з тими, ну, з тими продуктами, які вирощувалися, культурами, які вирощувалися от, виключно в тому регіоні. Тому так, сезон кавунів, я не виключаю, що ми почнемо їх досить активно імпортувати з сусідніх країн. Велика Британія, Європа там скасовує ряд обмежень, мит для України або взагалі забирає. Все було. Як це вплине на агросектор Львівщини? Будуть тепер якісь види продукції, які зможуть більше продавати і сюди валюту привозити? Вони скасовують обмеження, але вони залишають ті вимоги, які є в частині там безпечності продуктів, сертифікатів і тому подібне. Це все залишається, і Євросоюз ніколи не піде на те, щоб знизити цю планку. І це зрозуміло, тому що вони турбуються про продовольчу безпеку. Тому ті виробники, які в Україні, які вже дотягнулися до тієї планки, вони вже експортували, вони можуть збільшити обсяги експорту, звичайно, якщо будуть знижені інші бар'єри, митні мається на увазі. Решта – це буде такий вагомий стимул для того, щоб підтягнутися до цієї планки. Є куди зростати ще в більшості. Міністерство профільне повідомляло, що вони вже починають викуповувати майбутні врожаї для того, щоб у фермерів були обігові кошти. Наскільки це відповідає дійсності? Я не чула про таке. Була ініціатива спочатку, не викуповують її. Зараз є ініціатива на рівні уряду забезпечення продуктами харчування мешканців тих регіонів, де ведуться зараз бойові дії. От за рахунок державних грошей дійсно долучені великі підприємства до наказу. І вони можуть за державні гроші в них купують певні продукти харчування, для того, щоб забезпечити потреби тих регіонів. Минулого року адміністрація департамент активно працювала над громадськими пасовищами, видавала на це кошти, на плани, на облаштування, для того, щоб там розвивалися молочні кооперативи і громади мали можливість навести порядок цієї землі. Яка ситуація цього року? Чи будете ви підтримувати громадські пасовища? Ми в межах нашої програми більше 4 мільйонів залишили. Це спецфонд, який може використовуватися виключно на покращення сільськогосподарських земель. Тому ми залишили цей напрям, але зараз реалізувати його неможливо через те, що в нас закриті реєстри. Тому поки що покращувати пасовища, проведення інвентаризації земель під питанням. Якщо тільки відкриються реєстри, то громади можуть подаватися і запрацює. Багато, скільки, півтори місяці, ми про сади перемоги говоримо, та? Які результати є на Львівщині? Хто що садить, яка ситуація? Це така більш інформаційна ініціатива. Деякі фонди долучилися, вони допомагають насінням для того, щоб люди активно садили в себе на присадибних ділянках, обробляли землю, вирощували для задоволення власних потреб, тому що ну, це безпечно, скажімо так. Та? Ну, для безпека, продовольча безпека, теж питання продовольчої безпеки. Але ця ініціатива вона носить виключно інформаційний характер для того, щоб донести населенню про те, що якщо маєте можливість, використовувати землю, яка у вас є. Зважаючи на дефіцит того товару, який ми не зможемо отримати з південних областей, чи ми будемо в цьому сезоні на Львівщині садити щось таке, чого не садили до цього ніколи? Ну, я сподіваюся, що точно з'являться якісь такі проекти з вирощування, припустимо, цибулі, тому що наш клімат дозволяє це насправді робити. Просто в нас раніше так повелося, то що Херсон садить, і в них там собівартість клімат дозволяє робити. Вирощувати цю продукцію з нижчою собівартістю, ніж в нас. То я думаю, що таких спроб буде більше, як мінімум спроб буде більше на Львівщині, і це переросте потім в системний бізнес вже згодом. Дивіться, я цибулю не люблю, можете не садити. Та, от коли не єдині мене турбують. Львівщина, Закарпаття можуть? Клімат дозволить чи ні? Так, теоретично можуть. Деякі є, що вирощують, експериментують, але ну, це ж звичайно, це і
вміст цукру, достигання і тому подібне. Ну, це складно у садах зробити. Перемога в себе на подвір'ї може кожен. Чи треба Микола Стецький? Чому тільки лохину почав висаджувати? Давай, яка вони, дині пробуй, будемо купувати. З добривами, яка в нас ситуація? З добривами ситуація. Наступна в нас десь забезпечення, якщо я не помиляюсь, десь в межах 80% на сьогоднішній день в господарствах, ну, принаймні ту інформацію, яку вони нам надають. Добрива є, звичайно, економлять, будуть менше підживлювати, але ми розраховуємо на те, що все-таки ми вийдемо на показники як мінімум минулого року, або навіть більше, за рахунок більших площ. Будемо сподіватися, що будуть менше підживлювати, але погода більше сприятиме. Тетяна Гетьман, директорка департаменту з питань агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо за розмову. Слава Україні! Героям слава!